Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на нож Пафорте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Приїхали. Столичний метрополітен збільшує інтервали між поїздами. Причина – дефіцит фахівців робітничих професій через міграцію та мобілізацію. Ще гірша ситуація на ринку перевезень. Водії бояться виконувати рейси через посилення мобілізації. Як змінився ринок праці через війну та мобілізацію, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Київський метрополітен через гострий дефіцит фахівців робітничих професій, що виник у зв'язку з міграцією та мобілізацією, змушений збільшувати інтервали між поїздами в пікові години. Про це повідомляє прес-служба комунального підприємства. Враховуючи поточну кадрову ситуацію, найближчим часом будуть змінені графіки руху поїздів на всіх лініях підземки. Інтервали між поїздами будуть збільшені орієнтовно на 1 хвилину в міжпік та на 45 секунд у пікові години. Як йдеться в повідомленні, метрополітен відчуває гострий дефіцит фахівців робітничих професій, зокрема машиністів електропоїздів – 83 вакансії, електромеханіків – 48, токарів і слюсарів за відповідними напрямами – 161. Причиною збільшення кількості вакансій є часткова вимушена міграція, специфіка професій і мобілізаційна робота у зв'язку з воєнним станом. Зокрема, близько 7% метрополітенівців нині перебувають у лавах ЗСУ, і їхня кількість постійно збільшується. У метрополітені також нагадали, що підземні станції столичного метро є спорудами подвійного призначення і використовуються цілодобово як укриття під час повітряних тривог. Для надійної та безперебійної роботи складного комплексу інженерних мереж і конструкцій працюють сотні висококваліфікованих фахівців, оперативно замінити яких немає можливості. Київський метрополітен постійно проводить посилену кадрову роботу із залучення фахівців. Зокрема, співпрацює з закладами профільної освіти та міським центром зайнятості. Водночас метрополітен є вузькопрофільним підприємством, і підготовка та адаптація деяких професій потребує довготривалого спеціального навчання. Так, машиніст електропоїзда до моменту його самостійної роботи на лінії навчається більш ніж 12 місяців. Найстрашніше те, що дефіцит кадрів відчувають більшість бізнесів в Україні. Про це йдеться у дослідженні ринку праці, проведеному Європейською бізнес-асоціацією. Цей показник значно підвищився порівняно з попереднім періодом. Наразі 75% компаній в Україні недоукомплектовані працівниками. Про це свідчать і результати дослідження популярного сайту пошуку роботи. Якщо коротко схарактеризувати поточну ситуацію з персоналом, то це дефіцит кваліфікованих кадрів. Так вважають 75,1% опитаних роботодавців. Серед інших тенденцій та проблем компанії респонденти зазначили завищені вимоги щодо зарплати – 16,1%, складнощі викликані географічними особливостями бізнесу – 4,1%, неготовність кандидатів працювати в маловідомих компаніях – 2,3% та інші труднощі – 2,4%. Сьогодні компанії вимушені фокусуватися на тому, щоб долати дефіцит кадрів. З цією метою впроваджуються різні заходи – перекваліфікація співробітників і перерозподіл обов'язків у колективі, програми для молодих фахівців, автоматизація процесів, аутсорсинг, програми для людей літнього віку, наймання фахівців з інших країн. З хороших новин на ринку праці спостерігаються суттєві позитивні тенденції щодо підвищення зарплат співробітникам. Майже 41% опитаних роботодавців підвищили своїм працівникам винагороду на 5-10% у 2024 році. 25% підвищили зарплати на 11-20% і трохи більше ніж 6% опитаних компаній на понад 20%. Серед основних проблем, які наразі є на ринку праці в Україні, це відтік кваліфікованих кадрів за кордон та мобілізація. Саме через це Україна втратила, за деякими даними, близько третини працездатних осіб. Все більше українських підприємств зіштовхуються зі складнощами в пошуку як кваліфікованого, так і некваліфікованого персоналу, а кількість тих, хто шукає роботу згідно з кількістю резюме на сайтах пошуку роботи, надалі скорочується. Про це йдеться у макроекономічному огляді Нацбанку. Ба більше, частину вакансій, які раніше вважали більш чоловічими, заповнюють жінки. Їх побільшало в професіях електромонтера, тракториста, машиніста та на шахті. Нерідко стать працівника не так важлива, як навички, кажуть представники бізнесу. Зараз в Україні в цілому і в ритейлі, зокрема, спостерігається дуже великий дефіцит кадрів, розповіла в коментарі РБК «Україна» керівниця відділу аналітики Асоціації ритейлерів
лікарів України Яна Єрмакова. Головними причинами вона називає знову ж таки міграцію громадян за кордон і мобілізацію. В розрізі професій найбільш затребувані і найбільш дефіцитні за останні 12 місяців продавці-консультанти, касири, охоронці, керівники магазинів, заступники керівника, вантажники, водії. На ринку транспорту також гострий дефіцит. Це призвело до кратного збільшення вартості перевезень. Водії фур перекривають українські траси, масово звільняються або залишаються разом із вантажівками за кордоном. Причина – нові правила мобілізації, які почали діяти від 18 травня. Перевірки перевізників посилилися. У водіїв-міжнародників на кордоні вимагають військово-облікові документи, хоча до цього водіям було достатньо стандартних накладних і реєстрації у системі «Шлях». Як результат, водії фур масово відмовлялися виконувати рейси та провели акцію протесту 18 травня. Коротенька зйомка з страйку далекобійників, траса Київ-Одеса проти драконівських законів полулегітимної зеленої влади, мальовнича Одещина, мальовнича Миколаївщина, мальовнича Кировоградщина. Хлопці страйкують, долучилися дуже багато хлопців. Київські машини, Івано-Франківські, Вінниця, Черкаси, Чернігів, та напевно нема такої області, з якої тут машини не стоять. Хлопці радо відкликнулись на цей страйк, щоб хоч нас трошки почули, щоб оці дяді, які зі сторони Одеси катаються на Київ на мерседесах Віана по 200 тисяч доларів, в повному фулі з кондиціонерчиками, які огражденні від цієї війни, їхні діти, внуки, близькі, лакеї, лизи і остальні люди, які коло них крутяться, щоб вони побачили, що ми, звичайні люди, теж є громадяни цієї країни, і на нас ця країна, в принципі, і тримається, а не на них товстопузах хабарниках. Будь ласка, долучайтеся, розповсюджуйте. Траса Київ-Одеса, Південний Буг. Після перекриття доріг, масових звільнень та активності в медіа проблему вдалося частково вирішити. Речник ДПСУ Андрій Демченко в етері телемарафону «Єдині новини» повідомив, що прикордонники не перевірятимуть військово-облікові документи у водіїв фур, які здійснюють міжнародні перевезення. Що стосується правил перетину кордону, то для водіїв наразі нічого не змінилось. Ті особи, які є в системі «Шлях», які мають відповідні дозволи та розпорядження, як і раніше, можуть перетинати кордон за тими ж правилами. Зараз ситуація внормувалась, водіїв справді не знімають з рейсів, але в подальший позитивний розвиток ситуації не віриться, запевняє засновник логістичної компанії Prime Group Дмитро Льовушкін в матеріалі Forbes Україна. Це не якась закріплена норма закону, лише кишенькове право та обіцянка не чіпати до 16 липня. Щоб мати певність, потрібно забронювати 100% українських водіїв. Чинні правила дозволяють забронювати не більш ніж 15% водіїв на всьому ринку, каже заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач. За даними МІУ, в Україні зареєстровано більше 50 тисяч ліцензованих перевізників, з них понад 31 тисяча – вантажні міжнародні перевізники. Специфіка у структурі ринку – понад 70% українських перевізників зареєстровані як ФОП. Вони не можуть бути заброньованими відповідно до чинного законодавства. Хоча уряд очікує, що компанії почнуть перереєстровуватися з ФОП на ТОВ та подаватися на бронювання активніше. Однак і тут є свої нюанси, зауважив засновник логістичної компанії Prime Group Дмитро Льовшкін. Щоб забронювати лише 50% водіїв, потрібно, щоб ті працювали компанії щонайменше півроку, а сама компанія платила зарплати більші за середні та мала значний виторг. На це піде забагато часу. Якщо уряду на 3-4 місяці не вдасться знайти законні механізми бронювання 100% водіїв, значна частина компаній на ринку збанкрутує. Нагадаю, що до підприємств, установи, організацій паливно-енергетичного комплексу, перелік яких затверджується Міненерго, не застосовується обмеження щодо кількості військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню. Також в січні цього року було змінено порядок бронювання працівників підприємств, які є критично важливими для оборонно-промислового комплексу України ОПК. Було знято обмеження на кількість заброньованих і за будь-якими військово-обліковими спеціальностями. Що стосується держслужбовців, то для них
з новим законом про мобілізацію правила бронювання зміняться. Відтак, воно гарантовано залишається у топ-чиновників категорії А, голів обласних районних рад, а також сільських, селищних, міських голів. При цьому держслужбовці категорії Б і В будуть бронюватись лише на 50%. Тобто люди, які очолюють певні департаменти, певні підрозділи, вже можуть бути мобілізованими. Зокрема, виконавці в держструктурах також можуть бути мобілізовані. Разом з тим, бронь, які раніше матимуть представники органів державної влади та інших держорганів, наприклад, Нацполіції, НАБУ, ДБР, органах прокуратури, БЕБ, ДСНС, Державній кримінально-виконавчій службі України, судді, а також на штатних посадах патронатних служб державних органів, юрисдикції яких поширюються на всю територію України. А ким працюєте ви та чи відчувається там дефіцит кадрів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці, більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю тихого вечора і мирного неба над головою.